Рівна грані, чийний рахунок. Футбольний клуб «Львів» зіграв п'ятий тур другої ліги чемпіонату України з футболу. До столиці Галичини завітав принциповий суперник сусідньої області. Тернопільська «Нива» чинила гідний опір нашим футболістам і не дозволила «Левам» заробити три надважливі залікові пункти. Зустрілися два справді запеклі суперники, ворожнеча яких триває вже не один рік. Футбольний клуб з файного міста Тернополя завітав до столиці Галичини, аби потішити вболівальників видовищною сутичкою у західноукраїнському дербі. У першому таймі львівські хлопці подекуди проводили небезпечні атаки, змушуючи вболівальників зелено-жовтих понервувати. Можна сказати, що і там та команда теж мала перевагу, але ми досить непогано почали. Перші 30 хвилин показували свою ігру і мали 2-3 моменти. Та от спека дала про себе знати. У другому таймі футболісти Львова дещо підсіли, і гра повністю вирівнялась. Коуч Ниви виступом своїх підопічних не дуже задоволений. Хотіли грати більш агресивно, та у Львова в захисті більш кваліфіковані гравці. Тому нам не завжди вдавалося вчасно накривати ваших гравців. Ваші ж виходили з-під пресингу, але ми старалися. Давали установку, що потрібно атакувати, дотискати, не давати дихати вашим гравцям. Старалися, та не вдавалося. Гравці з Тернополя результатом не розчаровані. Шкодують тільки, що не вдалося забити у львівські ворота. Гра мені дуже сподобалась. Результат трошки невтішний. Жалко, що ми не забили гол, хоча були не дуже сильні моменти, але мали ми моменти, могли реалізовувати. Лічно я мав забивати. Хороший суперник дуже в Львів. Ми них забрали очки. Я думаю, це ще нормальний результат для нас на виїзді. А от тренерському штабу Львова бракувало свіжості гравців. Тому через декілька хвилин після перерви коуч провів одразу подвійну заміну. Освіжити треба було. Люди вже трошки замучилися, і було видно, фізично вже десь втома наступила. Треба було освіжити. На жаль, були перші хвилини, заміна вийшла, трошки освіжила, але десь не було такого завершального удару. Та от розмочити ворота так нікому і не вдалося. Рахунок матчу 0-0. Після п'яти турів другої ліги чемпіонату України з футболу Львів, набравши 10 очок, посідає четверте місце в турнірній таблиці, а тернопільська «Нива» зупинилася на шостій сходинці. Андрій Дідводюк, Дмитро Кривенко, «Правда тут».